Вітаю, вітаю. Всіх на сьогоднішньому стрімі вітаю. Коротенькому, але стрімі. Алан Вейкі-Вейкі. Алан Вейкі-Вейкі. Так. Вітаю Майдак, вітаю Лун, вітаю Нектангенс, вітаю Володор, вітаю Платон. Вітаю, вітаю. Смачно повечеряв? Та, нормально, непогано. Смачненько. Що, як поживаєте, чат? Чат. Як завжди, під дубом сидите, живете життя. Same old place, every day. Включаю контролер і йдемо грати, щоб більше встигнути, бо, як бачите, година пізня. Не буду, як то кажуть, яйця мнути. Прийшов фентезі печеру метафор. Та, я чув, до речі, Володор, вітаю, вітаю. І що, і як? Ну, про враження теж трохи чув, от, але, ну, може якось щось змінилось уже, як так перерефлексував, посидів, подумав, як там та фентезі печера. Яку печеру далі? Та, це хороше питання, до речі. Потім там 2 проходження дивиться. Ага. А коротше, Потом не дочекався мого стріма і йому там запустили, так? В Діскорді. Чо? Одне око, одне проходження, інше око, інше проходження. Щось готувати? Щось приготуємо. Щось приготуємо. Встигну, звісно, бо. Я, якщо чесно, встигаю мало чого. Я сьогодні думав запустити взагалі десь в 6 Алана Вейка, але життя вносить свої корективи. Все, записав собі там. Що треба було записати. Critical спойлери? Одразу Criticals вже. Потужно. Скачала Alan Wake. О. Ще одна Alan Wake-істка. Коротше, дивись, ідеш в Discord, запускаєш трансляцію, і в Платона буде 3 Алана Вейка одночасно. А? Як ти, Платон? Витримає твоє серце таке? Ну, в принципі, 3 ока є, можна і дивитися. Так. Хто сказав, що у вас вийшли його додати? Та. Тому, Платон, ми тебе чекаємо в родині. Legend of Heroes Trails from Zero. О, нормально. Ці Legend of Heroes Trails from Zero, мені згадало, ми почали з дружиною дивитися Fate. Їбанешся там з цим фейтом, скільки їх там цих різних типу фейтів. Ну, я, в принципі, плюс-мінус зрозумів, в якій послідовності їх дивиться, але все ж пиздець. Фейт треба читати. Ой, ні. Падло. Читати, коли ти їсиш з дружиною, таке собі. А от анімешку дивиться, заїбись. Тут усі зайняті люди. О, до речі, Олдора, як твоє там здоров'я? Я то вже, от, як чуєте, можливо, що трошки краще говорю. Навіть не трошки, я вже не відчуваю прям симптомів якихось сильно. Трохи сопліше в горлі залишились, але в цілому доволі швидко все пройшло. Що не може не радувати. Фейт то глина.
Цьому спеціаліст. Якщо Фейт, то глина, то, а Платон спеціаліст, то виходить, що Платон глиноміс. Правильно розумію? По логіці. А глина чому, Теодор? Глина тому що тяжко, тому що багато всього. Ну просто я кажу, мені нагадало, теж там оці Legends, вони ж теж там якось як. Якісь ну, типу, окремі історії, там, але щось все пов'язане. Є плюс там, типу, є там ці частини, які там тут прямі сіквели, є частини, які там уже там що там вони. Ну, типу, щось вже інше. А так і з Фейтом, я так розумію. Аж порізано все в хламін. Ну нічого, нічого. Захочу розширеного, можна буде почитати. Але, ну. Враховуючи, блять, що я тільки от сів за комп'ютер 22:00, і в мене Алани Вейкі, ці Йокотари, Коджими там чекають, не дочекаються там з Absolute Cinema, Absolute геймплей. От, то ну, до Фейта я не дойду ніколи. От давайте так. Ніколи я не пограю в Фейт. Я от на візуальні новели це вже така річ, яку я цей. Ну, можна сказати, що відкидаю просто, бо я розумію, що ну. Це одні з найменш пріоритетних жанрів ігор, бо мені впадло читати. Я за комп'ютер сідаю, щоб грати, а не читати. Почитати, в мене книжок ще теж вагон, блін, лежить. Коротше. Читати тяжко. Данганронпун почитаю хіба що. А інше щось то тяжко. Ще й такі, типу, масивні штуки, як Fate. Коротше. Я з венок мені дуже рекомендують і рекомендують цей. Умінеко Вензай край. Це, типу, чайки, коли плачуть чайки. Це, типу, як цей. Від одного автора, який робив Коли плачуть цикади. Каже, що там дуже гарно все, дуже гарний сюжет якийсь от. Тому, якщо і буду якусь ВН-ку грати, то її. А ще хочу якось пограти в Сайноута. Теж каже, дуже гарна новинка, але головне не грати в неї на стрімі. От. Я. Там сценарист, здається, той, що Made in Abyss робив. Каже, стільки всього в житті. Ви і так все знаєте. От. Чого глиноміс одразу, тож було всього норм, ти обіцяв, що нікому не скажеш, бо дружина не зрозуміє. Батон, ми не осуджуємо. Ми таки не осуджуємо. Ми тільки підтримуємо. Я в тому числі. Я взагалі кіт-сексуал. Що тут скажеш? То не погодиться на ІС? Та може хтось і погодиться, Володор, чого? Та у нас там по ЖРПГшках. По ЖРПГшки люблю, я не знаю, може в Пелікс якийсь там цей захоче. Сучість, вітаю. Тебе як, Алан, там прокинувся ще чи ні? Ой. Лис-сексуал. Ну, виходить, що так. Сексі лис. Екшен РПГ. Ну, я пам'ятаю, ми якось як з теорії ігор були на одному з стрімів, де ми там грали. Грали. Що там? Вікторину, коротше, з ним. От, пам'ятаю. То він якраз таки казав, що проїзд і казав, що там цікава серія. Тому теж цікаво спробувати. Демка в мене все ще вісить, може якось запущу. Колись. Десь. Якщо і. Сущість чинить злочини проти людства? Які? Сущість? Сущість, ти що робиш? В залежності від того, де зараз ти, щоб не заспойлерила. Я зараз, коли тесту продовжити, це буде 4 глава, так? Ось. Граю на геймпаді, неуважно слухаю радіо і неуважно читаю записки. О.
неуважно. А я, до речі, а я ж теж на геймпаді граю. Я ж теж на геймпаді граю. Чи я. Ні, фу ти, блін. А чого я думав, що я на геймпаді граю? Точно не на геймпаді граю? Ладно. У мене якийсь брейнлаг стався, бо я, типу, розчехлив геймпад. Думаю, що буду грати, а потім такий стоп. Я ж ніби там shift натискав, коли цей ухилявся. А не на геймпаді. Татки. Ну, зараз будемо намагатися уважно читати, наскільки це можливо з моїм мозком, який відпочив всього 5,5 годин сьогодні. От. Ну, ще трошки покімарив, коли прийшов з школи. Будемо бачити. Так, бо зараз взагалі, от кажу. Ніби здається, блін, куди цілий день дівся? Прийшов десь в 3 десь прийшов додому. Подумав, зараз швиденько запущусь, а тут те, все, 5-10, дітей до Олімпіад готую. От, до речі, блін. Так цікаво. Коли організуєш там, прям, в мене таке відчуття було цікаве, яке зазвичай я його не відчуваю. От, коли дітям пишеш, якось організовуєш, там, що давайте там те, даєш їм завдання якісь там, от. Відчуваєш себе таким от mature, як то кажуть, дорослим. Я такий, блін, та я тут, блін, такий це. Я ж їм так серйозно, ну, в такій офіційній формі пишу відносно. Я такий, боже мій. Who am I become? Юрій Teacher. Крило Кітчер. Жесть, коротше. От. Дивне відчуття. Дивно відчувати себе дорослим. Бо я себе зазвичай не відчуваю дорослим. Відчуваю себе 28-річною майже дитиною. А тут такий серйозний пан Юрій пише, пан Кіт Юрій, учням про Олімпіади. Ой. Життя цікаве. До речі, от, ваше оціночне судження. Хочу почути. Ситуація сьогодні. Значить, є в мене. Які там. Ну, коротше, є в мене колеги інформатики, так? Жінки. Я прийшов в кабінет, заходжу. Дивлюсь, вони там тарілку накрили. Ну, типа, поставили тарілку, там якась нарізка, сир, ковбаса, щось там, типу, щось там це. От. Ну, я так зрозумів, що зібрались, типу, на якесь застолля. Я зайшов. Вони щось такі, типу, та ми вам заважають, будемо щось там бла-бла-бла. Я такі, та ні, не буду заважати, що кажу, типу, цей. Може ви мене, типу, ну там, не знаю, соромитесь? Ви мене не соромитесь. Вони такі, та а може соромимося. От, і ситуація. Заходжу я в той кабінет, посидів трохи, і вони взяли цю миску і пішли всі в інший кабінет сусідній. Пустий, який був. Який, по ідеї, я мав би піти, щоб там сидіти. От, але я прийшов в інший, там, де вони були, і вони просто пішли в інший кабінет. От, я не знаю, типу. Ну, що це було? І сиділи там. Закрились, коротше, там в тому кабінеті сиділи там. Цікава ситуація. Так? От я щось такий сижу, думаю, як на це все реагувати, бо, типу, ну, мені нічого не запропонували, не покликали мене. От. Я, типу, це, ну, ми всі інформатики, ми там постійно контактуємо кожен день. От, і вони, типу, всі зібрались. А я такий сижу, коротше, ну, і все. Тяпнути по 50. Ну так а що, при мені не могли тяпнути по 50? Ну, камон. Ой, блін, я не знаю. Така дивна ситуація. Типу, дуже неприємно насправді було, типу, що, ну от.
нічого не запропонували і якось, ну. Якось, типу, таке враження, що вони, типу, як, ну. Ну так. Уникнули мене, скажімо так. Мені подобається твоя теорія Лун. Я кіт, так. Ну, справедливо. І ти себе накручуєш. Ну. Who knows? Who knows? Ага. Ага. Просто проблема в тому, що у мене не найкращі відносини там з деякими з представників цієї групи. Там є одна така дуже токсична людина. Ні, вони не інтроверти, повір. Краще дивна хуйня. Нічого не зрос, як на це реагувати не зрос. От. Але маємо, що маємо. Ситуація крінж трошки. Просто реально, от уявіть собі, приходите ви, сидить ваш колектив, збираються типу їсти. Ви приходите, вони просто беруть всі, зйобують від вас, і ви залишаєтесь один в кабінеті. Я не знаю. Коротше. Просто вирішив з вами поділитися, бо я цілий день збентежений цією ситуацією, якась вона дуже-дуже дивна, я не знаю. Може я щось не так зрозумів, може ні. Хуй знає. Весь, ну, всі вчителі інформатики. Інші. То не дві жіночки, 4 людини, які, типу, взяли і пішли просто з кабінету. Сусідні кабінети закрились там. Треба мати друзів і колектив, і не буде таких ситуацій. Ну це, слухай, це я чув такі рішення, але не найкраще рішення. Як кому, мабуть. Не знаю. Ти ж з нами щось сидиш, Лун, значить, хочеться якоїсь комунікації, зв'язку з іншими. Інакше, щоб ти тут сидів, так? Правильно? Свої таргани в людей в голові бувають різні. Ну, бувають, так. Просто, що 4 людини взяли, просто ну, ніхто нічого не запропонував. Не сказав, просто вони такі, типу, як. По-перше, натяками, типу, сказали, що ну, що. Що мені не раді чи щось таке, а по-друге, взяли і звалили потім. Нічого не сказавши. Я то хуй заб'ю, але кажу, ситуація неприємна, просто якось на рівні відчуттів. От. От. Коротше. Хуй з ними, в школу я хожу не заради них, а заради дітей. І з дітьми у мене все прекрасно. Блін, я вже насправді це. Сьогодні. Два дні тільки школи не було. Ну. 2 дні канікул, а я вже сумую за дітьми. І ми весело. Зайобуєшся деколи, але весело. Мені сьогодні на польській додатковій казали, як би можна було знайти друзів. І що, і як? Рецепт тобі цей розказали. Значить, беремо людину, саджаємо її в кімнату з Діскордом і встановленим джекбоксом. Профіт. Блін, давно джекбокс не грали, до речі. Треба буде знову на мультиплеєрі зібратися. Ми ж так і не пограли в Пікопарк. Ну, йолки-палки. Жесть. Треба буде зібратися. Ви і так там збираєтесь кожен день, то я думаю, що і без мене не скучно. Інструкція не точно, сиджу і дивлюсь на джекбокс. Ага. Ну, дивись. А потім там друзі з'являться.
Я вважаю, тут треба мудрий коментар, як ти вмієш. Забити хуй то дійсно важко, але треба. Ну, типу. І хто на копки дуже збирається? Так в сенсі, ви ж, блін, сидите там цілими днями в Діскорді. І не можете в копки пограти? Рілі? Я вас зрозумів, тут треба доросла рука вчителя Юрія Кота. Крило кота. От. Зібрати, так би мовити, всіх покемонів і пограти в щось. Не знаю, може на вихідних щось запустимо, побачимо. То буде настрій. Беруться. Нахуй токсичних людей. О, це мудра цитата. Як шкода, що я не можу з цією токсичною людиною не спілкуватися. І взагалі, отак от треба. Отак от. Що це таке? Отакий нерд. Крило-нерд. Доге-нерд. Саме тому відос про вовк я робити не буду. Не хочеш приваблювати токсичних людей, так? А палець де, Лун? Палець де? Блін, сумно, що нема слота лишнього на лиса. Нерду лиса. Мені він теж подобається. Добре, що в Діскорді є слоти лишні, багато. Піздець, портал в пекло відкрив ТГ. Ні, ну це було очікувано, я не знаю, ну, типу. Що половина людей, ну. Ну, таких. Як би це назвати? Хуйових поглядів. А інша половина людей, навіть якщо у них правильний погляд, можуть бути теж токсичними відносно цих людей, яких хуйові погляди. Коротше, це, блять, жабогадюкінг просто активував. О, так краще, Лун. Все, поїхали. Значить так. Ладно. Ще поки не поїхали, бо там не доведеться піти. Нахуй токсичних людей з хуйовими поглядами. Так. Нахуй людей. Я тікаю. Давай, тікай. Запускай теж там Алана Вейка. Це все. З перших кадрів? Жесть. Ну тоді все, дивіться, так. Всі це, прощайтесь. А ми будемо йти спойлерити. Давай, Никотангенс, давай. Опа. Все? Запускаємо? Скільки нас? Троє. Платон, Балдор, Блун. Інші десь відвалились, мені здається. Сходка модераторів і одного віпа. As usual. Що кажу, ви троє. Троє. Де сходка? Та отут сходка. 2 меча, 1 діамант. Фільм такий бачив. Правда, там були не мечі і не діамант. Той мем? Який мем? День гімна завантажений намічається? А що там таке? О, Ірли говна? Київ, ну. Та добре. Трошки почіпав траву, трошки можна назад в Київ. Дівчинкою 5 людьми. Та, сидить такий крилокіт за стрімерським комп'ютером, і ззаду нього троє. 2 меча, 1 діамант. А, Валдор дівчинка. Ага. Ага, зрозумів тебе. Мечі ззаді.
Олдор, хочеш меч? О? Ти ще не пішла? А вона не пішла, вона не пішла, бачиш, а? Ну вона може. Ти, до речі, можеш цей. Проскролить просто, щоб не бачити екрана. От і це все. Чекаю. А, добре. От, коли я натискаю продовжити, ти вирубаєшся, правильно, все. Сайд ефект кнопки Continuage вимкнути не котангенс стріма. А можете меч. Та як ти хочеш, ну. Хочеш бити мечем по голові людей і взагалі, щоб тебе була зелена така іконочка меча. Чи тобі подобається більше діамантик? Тут же ж, ну. Бажання спонсора закон, як то кажуть. Погрожувати. Можна. Револьвер. Ну, можеш уявити собі, що цей меч це ганблейд. Хто не знає, що таке ганблейд, це мій улюблений тип зброї. Я думаю, я пройду четвертий цей епізод і офнусь, бо вже і так пізно. А мені завтра знову зраночку вставати. Unblades, він самий, Володор, він самий. Мій my favorite. Кажу вам, Gunblade. Дивіться, яка охуєнна штука. Це з 8-ї моєї улюбленої Final Fantasy. Пістолет з мечем. Ну, японці, ну що тільки не придумають. 20 хвилин? Я собі. Отак от хотів запустити зразу на цей. Не запустив. Беру. Ні, класно, класно. Я не знаю. Я в дитинстві, я коли це бачив, я такий. Єбать, це круто! Вау! Просто дайте мені. Боже, як я хочу насправді якусь репліку його. От. Це було б круто. Повісити його десь на стіні. О боже, я б гачагазм був би просто. Фанатський оргазм фаната Final Fantasy 6. 8. Бо я навіть цей. В дитинстві в дворі часто гуляв, і я знайшов якось прям меч, який по формі. Ну, не блядь, меч. Палку якусь знайшов, яка по формі була доволі схожа на цей ганблейд. О боже, як я з нею довго ходив. Це такий кайф. Чисто уявляєш себе цим от головним персонажем японської JRPG. Ностальгія. Потім він зламався, на жаль, але ахуєнний було. Ахуєнний був меч. Блін, хочу собі якусь палку меча ще теж. І можна тоді ходити траву чіпати, людей лякати нею. Тема. Так, все. Досить балакати. Треба того. Буду ще більше погрожувати, тримати під підбородком людини одразу і меч і пістолет. Ага. Сильно. Дуже сильно, я би сказав. А, дві. Дам меча. Будь. Це буде ганблейд, значить. Це меч револьвер. От. Так і запишемо. Телекіт поділився своєю улюбленою зброєю. Своїм відданим спонсором. І тепер модератором.
Вітаю з матчиком. Тепер Alan Wake. Можу звук не вирубати, коли 4 кажу. Альтабуюсь. Ах. Давай, Нектаніс, давай. Приємного тобі робіння, чого б ти не хотіла робити. Хотіла і не хотіла. Палками крупову пізду. Я не крупову, ми з друзями бились. У мене був друг, який цей дуже любив Devil May Cry. І я до нього приходив, ми в третю частину грали, типу. І він, коротше, фанатів по Данте, а я фанатів по от якраз таки скволу з 8 Final Fantasy. От, і ми на палках хуярили з ним. І, типу, сперечалися одне з одним, хто типу, круче. Та там такі комбуки, та ти що? Розкруточки, дай Боже. Ой. Одор, можна в мене в партії Ктулху буде Gunblade? Я думав, ти фанатів по Вергілю. Ні, по ньому теж, але ну, він. З мого дитинства він number 2 мій улюблений персонаж. Я його, мабуть, більше полюбив уже коли. Ну, взагалі, більше полюбив, коли сам прийшов Devil May Cry 3. Це коли в мене вже комп'ютер з'явився. SSS. Ну. Можливо. Ну, АС точно відбивав тою палкою. Ой, гарні були часи. Гарні були часи. У мене все ще деколи бажання якесь піти на якесь там чи фехтування, чи якусь ще херню, де можна палками хуяритися, чи кендо якесь от. Ну, хоча де в рівному, блін, кендо знайдеш. Але було б прикольно з кимось палками ще похуяриться. Тема. Все. Alan Wake. Поїхали. Previously on Alan Wake, I'm hunted by the law. Sheriff, Wake's running. I'm giving chase. Are you seriously telling me that writer just took out my deputies? A thriller I supposedly wrote is coming true. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I was told that Alice had been kidnapped, but that was a lie. We don't have his wife. We don't know where she is. Her purported kidnapper was eaten up by the dark presence before it attacked me. Захавали мужика. Baby, it was just a nightmare. Alice. Ага. There you go, Alan. Hartman. I fell. I had to give you a sedative. Don't fight it. You went through another rough period. What? Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been Шиза, for a шиза. while now. The shock of your wife's death. Але це найоб. Я не вірю в це. Я не вірю, що це шиза. You're suffering from various symptoms of undifferentiated Шиза schizophrenia. занадто простий варіант. It's okay, Alan. Just let go. I felt groggy. Whatever Hartman had bumped in me was making me numb. I felt like this was happening to someone else. Someone I was watching on television. I couldn't think. Couldn't focus. Яка у мене палата? Може геніальність у There were only простоті? empty sheets of paper here. Та ні, No та ні. manuscript pages. Це було б занадто скучно, я би сказав. Ну, бо це очевидний варіант. Очевидний варіант давати, типу, в четвертому епізоді. Ну, ні, ні. Good evening, Alan. Are we feeling better now? Feeling calm? Випусти мене. Yeah. I see you brought your pet gorilla with you. So sure, I'm calm. I get the message. Loud and clear. Quite right. That's the spirit. You're being very brave, Alan. I understand you're confused. I would be more concerned if you weren't suspicious of me. I don't blame you for it. Big of you. Now, why don't you come with me? We'll reacquaint you with my clinic and go over everything you might have forgotten. Little walk and some fresh air? Yes, it will do you good. Ага. Ага. This
This corridor is for patients. Most of them aren't here right now. Jack took them out for a fishing trip, except for the ones who are particularly vulnerable, of course. I encourage creativity as a part of the recovery process here at Cauldron Lake Lodge. I specialize in treating artists. I bet you do. Splendid, Alan. I honestly believe we can get this thing under control if we work together. This way, Alan. Нати? А ну. Кракен! Якийсь, не знаю. Тентакля, щупальця. Щось дивне. Night Springs. О! Підрубайте! Xbox 360. Це гра! Ніфіга собі. Нормально, нормально. А це що? Якісь лянки. Дизраелі. А це. Я не знаю, що таке Дизраелі. Це цей. Як там воно? Перша гра Remedy. Це та, яку вони там в цю робили, як там? Не стратосфера, як вона називається? Я не пам'ятаю. Як це там? Це якась сфера, ти пам'ятаю, ти казав. Дезоле. Лане. Гарно набуде. Демосцена, о, не сфера, а сцена. Демосцена. А це вони вже після цього зробили. Прикольно. У цього вовчика між ногами. Вовчик. Так підозріло подивився. Хвіст. Ага, добре. Я зрозумів. Now, Alan, from past experience with you, I know I need to get right into the heart of the matter as quickly as I can after an episode. So I'm just going to say this. Alice is dead. Ні, No. не вірю. You're in a very vulnerable state until you understand and accept this. Alice drowned, and you couldn't face that. You're suffering from hallucinations, Пиздиш, як paranoid дихаєш. delusions, unusual thinking, an obsession about light and darkness, a feeling that everything revolves around you, your thoughts and dreams. Your mind has constructed an elaborate fantasy scenario in which your writings are affecting reality. She has been kidnapped and supernatural forces of darkness are trying to stop you. We go this way, Alan. I wasn't ready for another shot, so I went along with it. He had to be lying. But under the influence of the drug he had given me, I had to fight not to believe his words. It's all in your head. Дякую за You've been нагадую. making it up. П'ю чай з Apart маленькою from a Волдор. tragic accident with your wife, no one has been killed. Your delusions are just a manifestation of your subconscious mind trying to protect you from the two. Тво розумний психолог дофіга, Once да? we fight the fantasy, it will return. I know the instinct is to resist me, but think about it. Doesn't this make far more sense than the insane supernatural conspiracy you have concocted in your mind? You're a skeptic by nature, Alan. We both know this. Everything can be explained logically. Та я тебе зараз ліхтариком засвічу. Гад ти темний. За межею тіні, де ти тулишся, виблискує диво. ТЗ. Пам'ять про близького друга і поета. Томас Зейн.
In tenebras cadere. Cauldron Lake Lodge 19. І що? I never get tired of this view. Very inspiring, isn't Гарно. it? Гарно. Cauldron Lake spread below us. I could see Mirror Peak on the other side of the lake. I thought I could make out the spot where Diver's Isle had been when I arrived with Alice. Now there was nothing but waves. It seems there's a storm coming. That is Funny, I approaching. don't recall there being a mention of that in the weather forecast. Well, no matter. This way, follow me. Ну добре. Alan, what I'm telling you is good news. Right now we're in control. Every time you have a relapse, it gets more and more difficult to resurface from the dark depths of your imagination. Not surprising, considering your profession. Imagination is what you work with. After all your nightmares, this should come as an immense relief to you. If it doesn't, why is that? Because I'm lying? Or because you don't want to admit that you're not well? It's very natural for you to think of me as your enemy. It's part of the illness. I let him talk. After all, Hartman I'm the one obviously trying loved to his bring own you voice. out of the world His you've words echoed constructed for madly yourself. inside my head. But I can't I dug do my it nails by into the myself. palms of my hands to stay You need to focused. work with me. Once you accept that, we can begin the journey towards your recovery. Come along. Let's go inside. Come on, come on. Now, here's the entrance to the office wing. That's for staff only. Scary, You were scary, impressed by my trophies when scary. you first arrived here. I do love to hunt. The great outdoors, man versus nature. It's wonderful stuff. Pretty damn wonderful, yeah. Yeah, that's right. I got you. Got you Emerson. good. I'm a real bad dream, mister. You should be afraid of me. Don't want to run into me in the night, that's for sure. Please, Emerson. Mr. Wake is confused enough as it is. Yeah, you'd like me to go away so you won't be scared. But you can't just decide what kind of dream you have or when you have it. Emerson, Okay. Sorry. Boo. that's Ew. Emerson. We're actually making some І я що, я, progress with по-твоєму, him, I схожий на have to нього? say. He works on video Elbow games. strike. Ooh, It's yeah. trash, of course, but it does involve Це some розробник small якийсь? creative effort, which makes him receptive to my therapeutic methods. Відеогеймс, каже, робить. Кажете, радісна бабуля. О, сер, ви художник? Oh, hello. I've painted you. Okay. I was just struck by inspiration a couple of days ago. Dr. Hartman wanted me to paint landscapes, and that's what I was doing. But now I've been doing these things, a lot of them. The images just keep coming. Dr. Hartman likes them. He has them in his office. Ага. Yeah? He's very proud of me. He says I'm getting much better. I think I'm getting better. Да він клятий тіньовод. Тіньовід. Well, I guess I'd better start wrapping this up. The storm is almost here. Look at that. I'd hate to be out there tonight. Мутний тип цей Хартман. Come, Alan, this way. Ні. Я не піду. Метод потоку, терапія, залучення, творчий потік. О, ще один вовчик з хвостом. Чи це вже ведмедик, до речі, а не. Термос. Так. Опа. alanwake.com так 3. Що там?
Чат. Чат. Зайдіть на це просто. Що за хуйня? Ой. Я не знаю, як це коментувати. Constipation? That looks painful. Абсолют нема. Так. Сем Блейк ще такий чолкастий, жесть. Геній. Реально геній. Hartman had mentioned that the power had been acting up. Maybe that was the reason for the generator and the work light on the balcony. The generator hadn't been activated, and there was no key. Мій краш. Більше краш, ніж Йокотаро. Не на рівні. Pick one. Якби можна було залишити тільки одного, кого б ти залишив. Як там? Цей. Смеш або пес. Можна тільки одного засмешити. Так, у нього маска зато яка. Нащо тобі його обличчя? Дивись, в масці просто, да й все. Now, you might Образ. have noticed the typewriter in your room. You've been writing as a part of the therapy. As soon as you feel up to it, you should continue. Ласкаво просимо в будинок на озері Колдрон. Ми надамо вам всю необхідну допомогу, тим не менш просимо дотриматись таких правил. Попросіть друзів, яких заздалегідь планувати відвідування. Вони не припадали на час ваших лікувальних процедур або творчої діяльності. Того просимо вас поважати право на усамітнення особистий простір пацієнтів. Більшість пацієнтів стикаються з довготривалими творчими труднощами, які не вирішуються за одну ніч. Дозвольте собі витрачати стільки часу, скільки потрібно. Пам'ятайте, що ви добровільно погоджуєтесь на лікування спеціально під діє залучення і найбільше пацієнт залучений в формування. Якщо вас щось турбує, не соромтесь про це говорити. Не турбують і хвости. My rheumatism is killing me. Знов ці There's a storm coming. Oh, what a згардійці. storm. I hope it wipes this place off the face of the earth. And these two are the Anderson brothers. Odin. Що мені в ньому не подобається? Занадто якийсь він цей. Занадто розумний, коротше. Платон доброго в старості. Так, а хто цей великий клас все-таки тоді виходить? Tor. They had a, how should I put this? A heavy metal band in the Один Тор. 70s and 80s called Old Gods of Asgard. О, то вони They even все-таки. adopted new first names to complete the image of Viking gods. After the band broke up, they lived on a farm nearby. They are, well, in advanced stages of dementia. They're well cared for, TLC and all that. There's nothing more that can be done. I'm afraid that the rock and roll lifestyle has left its mark. Oh, that won't do. Надто правильний Sorry to cut цей this short, but for Хартман. now, Alan, the power has been acting up. I'd better go check on it. We'll continue this soon. Meanwhile, when you feel up to it, return to your room and try to write.
really is for the best. Don't you think? Ти хочеш мій рукопис, падла, каже Врайт. Він хоче мій рукопис. Bash his head in with a hammer. Oh, he'd love to fish out our secrets, but he has no clue. He's not crazy enough. Not crazy like us, Sonny. Yeah! Being crazy's a requirement, Sonny. Who else could understand the world when it's like this? It takes crazy to know crazy. That's the Справедливо. funniest thing I've heard in a while. Say, you're all right, Tom. Hey, we like him, don't we, bro? He's got to go to the farm. The Anderson farm. Valhalla! We wrote it all down, lest we'd forget. A crash course. All you need to know to get your head right. О, You need to find the message. Here, Sonny, here's something for you. оце корисні мужики. But I kept it safe from these bastards. Дякую, дякую. Шановні My Одін і head was Тор. clearing up, or according to Hartman, I was sinking back into the Йду на fantasy. Вальгалу. I was У Вальгалу. convinced he was lying to me about everything. Crazy or not, the Andersons made more sense. Tom, you got any booze on you? Yeah, no. We have a stash of the special stuff at the farm. Our own formula. Local ingredients. Medicine clears your head right up. Makes you remember like moonbeams on the brain. Oh, I just noticed. Leather patches on the elbows. That's not very rock and roll. Tom's just lost is all. Baba Yaga got to him too, the damn witch. She used us all, taken from all of us. Took my thunder, the witch. Це Воло Тора. What were they? Memory and thought, the hag. She took something from you Розумію. too, didn't she? That's what she does. Баба Яга. Ну це ця We're темна better off. чувіха. This place, the lake, it gives you power. If you're a creator, an artist, a god. Nightmare shifted in their sleep in the darkness of the lake. Yeah, that's the one. She makes sure it comes out twisted and raw. Just ask the lamp lady. She knows what happened to that other writer. She's been using you, boy. А the writer You Томас let her. Зейн. You went and opened the door for her, didn't you? Now, it was already open a crack. And whose fault is that? We're morally corrupt, disease-ridden, old and stupid. Doesn't mean he had to open it all Ці the way, мужики goddammit. говорять найбільш розумні речі в цьому місті. Я впевнений. So tired. Built the farm close to the lake. A place of power. Записку. А її прочитати можна? А, і правда. Помічник і рукопис Томаса Зейна. Zane could feel the poems, taking form, shaping things. As he experimented, he imagined he could almost feel the power surging through the keys of the typewriter. It exhilarated him. But there was fear, too. If not for his young assistant Emil, he would have given it up. But Emil convinced him otherwise. He, too, had a way with words. Еміль. У них був роман з Емілем. 100%. Had parties there, man. Самогон охуєнний. Я би спробував. You should go there and have a party. Мужики, принесу вам ваш самогон сюди. Boulder through the app through the window. Hit that hippie chick in the back of the head. 15 stitches and a concussion. Bob's dead now. Leukemia. Stitches, snitches, and narcs, man. Bad scene. I am tired, man. So tired. Угу. I want to go home. Бідолахи, блін. Щось розкажете?
Хороші мужики, хороші, довіряю їм. Good thing he's not overreacting or anything. Well, he's the boss. I may need a hand here later on, Birch. The storm's bound to make you-know-who jumpy. You know how they get. Gotcha. The doc's got me looking after Wake here, but holler if they get too rowdy. I'll do that, Birch. Hey, Wake, why don't you humor Dr. Hartman and give the writing a shot, huh? Typewriter's in your room. Сука, рукописи мої хоче, рукописи. Зуб даю, рукописи хоче мої спиздить. Гад. Something's wrong. I'm not myself. It's hard to think that there's a shadow inside my head. I can only focus on writing. Everything else is a blur. I'm trapped in this cabin. Have been for days, but it's always dark outside. My editor is real. I saw her again. She's not human. It's not human. A dark presence is wearing the old woman's face. She was covered in clinging shadows. There's a hole in her chest where her heart should be. Huh? I think I've made a horrible mistake. I don't think I'm any closer to saving Alice. It's been lying to me, using me to get the story it wants, and the story will come true. Може вона маскується, може вони ці... Заодно. З цим Харт, як його там, Ахаму. Хартман. Пішов він, цей Хартман. Два глядачі, головні фанати Самалейки. Абсолют Сінема. Hartman wanted me to write. I knew I couldn't. The white glare of the blank page in front of me hurt my eyes. My hands began to shake uncontrollably. Everybody calm down. Put that down. Церква Абсолют Сінема звучить. Hey, Wake, you stay here. I'm gonna go see what's up. You just keep doing what you're doing. Be cool, okay? Ага. I didn't know what the chaos was all about, but it could be my only chance of getting out of here. Where the hell did he get a damn hammer? Here's a friendly poke from Mjolnir, wench. Oh, afraid of the crazy brothers, are ya? Not so weak now, are we? Well, things are unraveling fast, aren't they? No! Sinclair looked bad. That wasn't a love tap. The crazy old fart hit her hard. Oh. She was one of Hartman's goons. She had it coming. I had to get to Hartman's office. He had taken all my manuscript pages. That's where he'd been keeping them. Come out and face the music, Birch. It's time to... Серйозно. Тор розбушувався. Мьолнір знайшов. The markings on the tape said they were recordings Hartman had made of the sessions with his patients. I saw Alice's name on one of them. For a Опа. moment, I couldn't breathe right. Гарні картини, слухайте. Now, Mrs. Wake, can you tell me about Alan's problems? He's more and more out of control all the time. The parties, he's so angry all the time. He's getting violent. Do you mean with you? No, not with me. No, never. Sometimes I almost wish Alan would take a swing at me, because at least that'd lead to a conversation he couldn't just march out of. But no. Alan doesn't really sleep. And the work, well, he's not writing at all. He sits there for hours and just gets more and more frustrated. And I can't talk to him. Yes. Tell me, Mrs. Wake. What would you say to him if he'd listen? I don't know. I want to say, I look at you, and it's not you. Ага. Just some stranger who resembles you. Looking out from behind your eyes. And I don't like that guy much. And now it's all gonna go to hell. But Цікаво. you don't ever say this. No. I've tried, but he's not listening. He's too deep in his own problems, always going on about something else. I'm so afraid I'm gonna lose him, and we're not even talking anymore. He doesn't let me in anymore. He just keeps me in
just get him here, I'll absolutely do my very best. You О, need to be careful with him. He's not just going to listen to you and діло cooperate. пахне He's the пісюнами. most stubborn man I've ever met. Well, I'll be sure to bear that in mind. Hearing her voice, what she was saying made me happy and sick and guilty all at once. Worst of all, I recognized the words. The phone call from her. It had been a cut-up of this. Just a recording. Understandable. The photo on the wall caught my attention. In it, the clinic staff was standing outside the lodge. I knew the man next to Hartman. He was the kidnapper. Hartman had been playing me all along. Далі можна. Rudolph Lane's case is А, interesting. реально. He was completely blocked, and frankly, I was about to discard him Лист as не бачу, useless. лист. However, А, once Wake arrived and є, started правда. writing, something changed in Rudolph. He's producing extraordinary work, increasingly dark pieces. Unfortunately, he doesn't respond to direction at all, and it's my belief that he's not so much a creator as an illustrator, perhaps, a recorder of sorts. I hadn't considered the existence of such a role before, let alone its implications, but the paintings he has produced are informative. At least he's easily controlled and useful. I wish I could say the same about Wake. It's frustrating that the best subjects are always so damn difficult to deal with. Ага. I'm buying that. I was tailing Wheeler, and this is the only place he could have gone. That means Wake is probably there too. Agent Nightingale, this is private property, and I will not allow you to disturb my patients. Yeah? I can get a warrant. How would your fragile little patients like that? Oh, I'm thoroughly intimidated by your mighty authority now, Agent. Listen, you smug snob. How would you like it if I busted through this gate and knocked you around a little? Agent Nightingale, first of all, I'm recording this conversation, so you might want to watch what you say. Secondly, you're not dealing with a hick now. I know the law, and if you can get a judge to grant a warrant, I'll be glad to cooperate. But you won't get one. Be advised that any further communications with me are to be made through my lawyer. I don't believe this. Good day, Agent. Barry? Ow! About time! Barry! Man, am I glad to see you. We need to get to Hartman's office. It's right... Перечитати точно, я ж взяв. Оп. Hartman wasn't happy. Mott could see it in his eyes. He quickly lowered his own. He had made a mess of it, and he knew it. The shame of failure was hard to bear. He hadn't expected Wake to say he needed more time. And he blurted out 2 days, less than Wake had asked for to show him who was in charge. But that wasn't part of Hartman's plan. Угу. Next door. You okay? Yeah. I mean, no! The cops found me at Rose's trailer, but they didn't hassle me too much. I'm up. Коротше, пиздець. Наша жінка вирішила нас просто кидануть. І типу, вона зникла, з'їбалась десь з любовничком, мабуть. А ми, коротше, тут тепер сидимо. Жесть, Алан. Шкода, мужика. A victim in this, and I demanded to be treated as such. Or else I'd sue their asses. Speaking of asses, that Fed gave me a real hard time, but I had no clue where you were. That guy's crazy, Al. But he let me go, and then I get a call from Hartman, that son of a bitch, who tells me you're here, and I should come pick you up, but when I got here, 2 goons clobbered me and stuck me in there. What's with the cutout? I stole it from the diner to piss off Rose after what she did to us. That'll teach her. Yeah, that's a harsh punishment. Come on, pal, we gotta get going. О, пройшов. Довго йшов. These were all the pages I had on me. And more.
Alan, please. You're sliding back into the... Tell me one more lie and I'll shoot you in the face. Ah, well, it was worth a shot. Really, Wake, come on. Let's work together on this. You have no idea... Hartman, shut up! Barry, get out of here. I'll catch up with you. Get a car. Oh, Al, let's just... Go! Wake, listen to me. This is a mistake. Don't you see? Together we can create something absolutely wonderful. With your ability and mine. О, якесь починається цей Фаренгейт і Ліга Професій. Ага. Це схавала тінь його. Теча з психушки. Де нова записка? З яким я знаю, що вона там нова з'явилась? Там десь ця іконка була? Hartman followed the сліпий. fall of Alan Wake with his binoculars. When the rider hit the water, he ordered Jack to take the boat to him. The spot was easy to see in the dark, even with all the extra lights in the boat. The flare floated and kept burning even in the water. Jack turned the radio on as the engine sputtered. The music was rough and clanking, something the Anderson brothers would no doubt have enjoyed. But Hartman chose to ignore it. Wake was finally within his reach. Угу. Те, що було минулого цього епізоду. От хуй. Ай. I needed light to get the possessed bookshelves out of my way. Заводь. Туди їх. Господи, боже мій. Пиздець. Hartman knew he was no creator. He had no ambitions on that front, and he certainly didn't want to end up like every artist he had worked with here, damaged in ways that were hard to describe, or worse. It was enough for Hartman to maintain creative control and provide direction, to be a producer. That was what most of these people were in need of anyway. Of course, suitable subjects were few and far in between. Я ж кажу. Цей гад хотів наші рукописи спиздити собі. Буб-тюб. Ачівка далась. Мустанг Дрифт Токіо.
access to thousands of applications. А я казав, що він Verizon чорт. Wireless has you covered. Check out the latest games. Discover new music and old favorites. Social networking, sports scores, news. It's all at your fingertips. No matter what you're into, Verizon Wireless can satisfy your never-ending appetite for apps. Check out VCast apps and load up your phone. Прихована рекламна інтеграція Verizon. Жесть. Ні, ну ви бачили таке? Пихнули, блін, рекламу. О, дякую. Ай. Ай-яй-яй. Боже мій, господи. Мене фігачить. Жити. Це, блін, клятий цей з Dark Souls фігня, така теж схожа. Не їм, а що? Ти вже питав. Опа! Найс. О, давай, Барі, випускай мене, Барі. Тільки почекай, пробіжусь, може щось цікаве. А що, до чого питання потім? Термос. Почекай, тут термос. Чи двері якісь цікаві? Рандомно. А. Ладно. Out of context. А, рибу смачну. Це гарно. Лосося? Чи щось більш екзотичне? Я так говорю, ніби тільки лосось це не екзотично. Дорадо. Я не можу навіть уявити, як вона виглядає, ця Дорадо. Але таке враження, що не почув. О, ми що з домом будемо битись? Жесть. Ай, спиняка. Я стара спиняка. Та... Оце от жах, оце з предметами битися, це взагалі, я не знаю, найгірше тут, блін. А ти від них не можеш просто на shift ухилитись. Типікал морська риба біла. Ага. Треба маневрувати навколо цього. Призупинено. Ну, випускай мене, ну що? Як я маю тебе попасти? Барі, ти що, прикалуєшся? Не з екзотичних, але не з дебільних. А дебільні риби це які? Я перепрошую. Дебільні риби? Ага. Поінти дають? Які поінти? Ти про компас?
Я не дивився просто на нього в той момент. Мейс, реально Мейс. Баррі. Не наводь суєту, чи як там. О! Давно якось не стріляв. Don't trust Еміль! Еміль це цей редактор Томаса Зейна. Не вірить йому? Добре. I stared at the Viking paraphernalia that littered the area, surrounding an unlikely centerpiece. A full-side stage complete with an impressive sound system with all the trimmings, including a dragon. It took a special kind of crazy to... Я надіюсь, вони концерт залибають хоча б в цій частині. When the sky split open with a deafening boom and the music started blasting, it felt strangely appropriate. Еміль Хартман? Де це було таке? Hold on, то це він редактор? От падла. Шукав кого спиздить. Ти. На чиїй славі нажиться? Hartman followed the fall of Alan Wake. Zane could feel the poems taking form, shaking. Отон, що за ці інсайди? Де я мав знати, що його звати Еміль? Lightning flashed behind the windows of Cauldron Lake Lodge. Tor Anderson О, laughed. а це було, до steel речі. hand above his head. Nurse Sinclair was trying to calm him down without success. Tor grinned madly and shouted, "My hammer's up. Here's a friendly poke from Molnir, wench." He brought the hammer. Цікаво. А наслідувальна сторінка. Departure by Alan Wake. Підхід. Куди ж ми відходимо весь цей час? Хороше питання. Від беттріпа відходимо. Оп! Наїбали? Хто наїбав? З чим наїбав? О, ачівочка. 100 ворогів револьвером завалить. А, назва глави Правда. Це в нас не було. Правда не відкрилась, да? Ні, ну як, ну ми тепер знаємо, що Еліс, виявляється, блять, привезла нас сюди, щоб від нас позбавитися. Жесть! То неправда. And then you'll be nice and cold.
скоріше спробувати допомогти і вилікувати, ніж позбутися. Блін, не знаю, звучало воно так, що типу, що вона там хоче від нас позбутися більше. По запискам. Ну, не знаю, побачимо, що там. Але це зрада. Я вважаю. Один! Прибери ворону. Та пиздець. Ці ворони. А що? Що відбувається? Щось дивне з камерою відбувається, вона якось дригається. Якось фіксовано. І взагалі нас не треба лікувати, ми і так здорові. Термос? Жах який. Клюваті ворони. Фаєри? А що фаєри? Наше, якщо можна до смерті засвітить цим ліхтариком. Фаєри це на цю. Це АОЄ. Це коли багато здюків навколо. То вони класно працюють. Так нема сенсу. Ну, мені не подобається. Ну, точніше, не те, що не подобається, просто я більше їх використовую, коли мене там оточують вороги. На ворон ракетниці витрачав. Нормально ти. Так. О! Hello, дробовик, my old friend. Mott knew that Wake was smarter than him. Wake had more money, a beautiful wife, everything. And Hartman said Wake was important. That made him better than Mott. But Mott was calling the shots now. He'd expected Wake to whimper and grovel, but instead, he seemed willing to fight. Mott knew he'd gotten under Wake's skin. If only Mott actually had his wife. The thought made him shiver. Ага. Ти мою дружину не чіпай. Hello. Що з камерою, я не розумію. Еміль, Мейт, Том,
Do it. Записка? Де записка? О! Банки. Бабах. А, реально записка. А, блін, от дивіться на цей камінь і на цю записку. Жесть. For the moment, Barry was just glad he had survived the fall. He had been separated from Al, and there was no easy way to climb back up. He told himself he'd be okay in the gloomy forest at night. He would just have to wait for a while for Al to find his way down. Barry turned when he heard the heavy footsteps and saw the movement. The man-shaped shadow lunged at him from the bushes, an axe held high. Barry screamed and threw up his hand. The world exploded. Не треба, щоб світ вибухав. До речі, виявляється, що з мишками їй було, а не з цим. З камерою в грі. Щось дивно сталося. Я її вимкнув і все стало нормально. Ухиляємось. Ніхуя собі. Ого. Мув. Я в шоці, якщо чесно. От і валіть звідси. Так. Припаси. Сюди. Ракетниця. 3 ракетниці, це добре. О, світло. Термос. Ось запаси тут розкидаємо, мабуть, Томас Зейн. Там барі, тому не туди. А сюди. Hartman watched as Wake's features slackened. The man was bullheaded, no doubt. Even lying on the bed, he'd almost broken Hartman's nose the second time. But with a little time, he could break Wake down, give him proper direction. Wake was easily the most promising subject he had had. Well, since Tom, really. Sleep well, Alan, Hartman whispered with a smile. Let me take care of you. He sniffed hard to clear his throbbing nose, swallowed blood, and barely tasted it. Гівнюк. Ого, контрольна точка далеко від другої контрольної точки. Let's get out of here. Can you open this gate? Maybe. Barry. Давай бігом. Well, I slammed it shut when the nasty showed up. А тут зараз мужик з сокирою підійде йому до спини. So, Barry, I'll find it. Don't worry about it. А, це до мене він підходить, а не до Беррі. Ага, о!
Hurry up, Barry. Дивіться, в мене тут такі приколи класний. Зараз вас тільки в кучку треба зібрати, мужики. Дивіться! Пам! Ачівка. Давайте ще раз так повторимо. Ти що, блядь, Беррі, прикалуєшся? Який четвертак? Дивіться. Бам! Беррі, блядь. Добре. Тепер без цього, без хуйні. Жесть. Let's get out of here. Найс поклав назад. You're now leaving Bright Falls. Come back soon, sign. We're going to the Anderson farm. I knew you were gonna say something like that. You know what? You owe me big time for this. When this is through, if we make it, I don't care what anybody says, I'm done with darkness. You're gonna buy me a tanning bed as a gift, and I'm gonna live in it. Добре, Беррі, добре. Блін, реально я граю в це, у мене такі вайби цього. Передгейтед Діго Професі. I'm crazy, but that's fine, Barry. Oh, you got that right, Al. You're barking mad. You are by far the craziest. But maybe that's inevitable when you deal with No. crazy stuff like this. It helps. This is happening, Barry. Alice, they never had Alice. She's trapped in the darkness at the bottom of the lake, but she's not dead. Al, how can you know that? I know, Barry. I can. Al, I know. Listen, I can bring her back. I can find her. There's something special about this place. The lake, it does something to the works of art created here. It makes them come true. But there's a catch. Сем Лейк, Сем Лейк. Це Сем Лейк на це впливає. Лейк, вони ж кажуть Лейк, Сем Лейк. Сем Лейк це аномалія місцева. Впливає на сюжет. I believe you. Crazy or not, you're not delusional. Weird shit's going down. That's a fact. I'm on board, man. I'm with you. The Andersons knew about it, but they were too far gone to tell me with all the drugs they were on. But they wrote it down. There's a message somewhere at their farm, Barry. We just need to find it. Look out! О. Беррі, це пиздець. Ну хоч живі. God damn it, Al, talk to me! Ау. I had lost my gun in the crash. Barry was nowhere to be seen. Barry! Barry! Oh, man, you're okay! Jeez, it's good to hear your voice! I was trying to get out of the car, but the ground gave way! Man, what a drop! Ага. Don't worry, your cutout is fine. Це ж було вже. Are you okay? I hit some bushes, didn't get a scratch. There's no way you can climb down, though. It's like a sheer wall. Al, there's something moving down here! Ти про що, про те, що вже аварія була на початку? Use a flare, Barry! Yeah! Barry, are you alright? Ачівка далась. Беррі, дякую за ачівку. Great! Guess you never messed with anyone from New York City before, huh? You're gonna have to find your way around to the farm now. I'll be waiting. Що це написано Barry, було? just wait! Коли?
Barry Wheeler was bouncing off the walls. Я вже не пам'ятаю, коли це було. На барі напав одержимий? For the moment, Barry was just glad he had survived the fall. He had been separated from Al, and there was no easy way to climb back up. А, про це. Я щось подумав, що ця записка, вона відноситься до того, коли до мене підійшов мужик з топором. Але я попутав. Добре, Беррі. Беррі красавчик. Це виглядає як запрошення, але я піду сюди спочатку. Я застряг. Опа. Можна жити. Трошки. Жах. Термос! Ви не заберете в мене термос. Це. Тому що я заберу його у вас. Бля. This would turn into a disaster if I didn't catch up with Barry. Oh no! Я забираю і з'йобаю! Я живий. Я живий. Я все ще живий. А! Я живий. Ухиляємось. Всіх проблем в житті. Блядь, ні. Хілься! Алан, я прошу. Я тебе прошу, хілься. Живи. Фух. Я живий. For now, at least. Запиписька. Що там? When he stopped the car at the Anderson farm, Walter felt relieved. Oblivion was close at hand. The brothers wouldn't miss a jar of moonshine or two in the booby hatch. But then he saw the man on the porch, and he knew who it was. Driving for his life and knowing it was useless, he didn't realize he was crying until he couldn't see the road for the tears. Бідний Волтер. Волтеру Габелла. І що, все? Я просто сходив сюди за запискою для про Волтера? Серйозно? Та ні, не може бути. Не?
Волтер. Що ти накоїв? Чому ти білий? Що і куди ти йди? В будь-якій незрозумілій ситуації треба бігти в сторону маркера. Точно. Я протек. Я протек. Детек, протек. Блін, це ж реально, це ж таку класну рекламу міг би детек зробити, якби заколабився з Аланом Вейком, прикиньте. Геніально, треба їм написати бізнес-ідею. Ні. Бачите, от що стається з світом, коли детект не працює. Все летить, щось по спині і фігачить. Піт океана Ельзи, Old Gods of Dark Asgard. Як би це звучало? Це типу якийсь, не знаю, мешап якоїсь там умовної квітки і Herald of Darkness. ХЗ. Так, що там? Agent Nightingale stared at the passed out rider. The man was sleeping off one hell of a night. Так, і все буде добре. For Herald of Dark. Все буде добре. His hand shook and his throat felt tight and dry. Biting his teeth, he tried Щось там, коротше. He lost the nerve. Wake stirred. Nightingale would have to settle for the worst. Агент Nightingale, ага. Але у агента залишалась одна важлива справа. Ага. Хотів нас вбить. Падла. I stared at the Viking paraphernalia that littered the area, surrounding an unlikely centerpiece. А це ми побачимо. Сцена древніх богів. Agent Nightingale stared at the path. I hoped there'd still be a working generator somewhere around here to power up the old lights by the gate. Це вони тут, звісно, наставили генераторів. Дай Боже. I could sense the movement in the woods ahead. Facing the enemy without a weapon was Ура, dangerous, нарешті. but I had no choice. Ліхтарик. Ого. Омега-3? Ви самі їжте свою рибу. Блять, ну, в мене нема як. Ну ви що? Ви, блять. Знущаєтесь. Накормили риби. Омега-3. Facing the enemy without a weapon was dangerous, but I had no Жесть. choice. Як сказати, насильно впихнули рибячий жир. А не встиг. Ага. Так ці падли, блін, кидаються.
Як тут встигнуть взагалі? Ну не дають же ж. Стець. Треба просто від них тоді з'йобувати. Ой, я ще й ліхтарик не взяв. Ну це F. Це можна зразу F. I could sense the movement in the woods ahead. Facing the enemy without a weapon was dangerous, but I had no choice. Ну давай, I had no choice. Біжим. Пішов, втопився у річці глибокій. Мене там не знайдуть. Ага, нахуй йдіть. Абсолют ухиляння зараз буде. Блять, не буде! Та ви що, сука? Прощаєтесь? Facing the enemy without a weapon was dangerous, but I had no choice. От. Гад. Не знаю, треба їх якось розвести тоді, чи що? Хоча як, вони доганяють, а не встигають. Ладно, просто за деревами треба ховатися. Блять, не спрацював план. О, шорткат! А? Розумно. Гейм дизайн. Іду тепер заведу той двигун. Це чисто, короче, байт. Байт на щось. Ні, ну це класно, звісно. От цікаво. Driving away from the farm, headed in the same general direction as I was. For all I knew, it was Barry, caught in the consequences of leaping before looking. Ні-ні-ні, це цей Волтер чек там йому габело буде. Я думаю, що це не Беррі. Це не наша ягідка. О! Потужний ліхтарик. Ох. Я відчуваю цю потужність. The car was heading for the cabin up ahead. It wasn't far. If it was Barry, I would see the damage soon. Плюс. Блискавка, до речі, бахнула. Ну, втор там прикалується. А? I'm trying to deliver each page to the right time and place. Помазейн. I'm trying to show you how the story goes. I had seen glimpses of the light before. I had seen it in my dream. It was a strange spaceman. The dark presence followed the choreography laid out to it in the manuscript, growing stronger and stronger, moving like a storm from one scene of destruction to the next. But it was still bound to follow the story and chained to the dark place it came from. When the story reached the end it longed for, it would finally be free.
Ага. A diver in a bulky suit. He was the one who'd been placing the pages on my path. Куди ти світишся? Блін. Не можна навіть розмінувати. А. Ну, так би мовити, дізнаєшся методом проб і помилок. Ну, те, щоб і прям не видно. Якщо посвітить, то можна побачити. Що там знов таке? Я теж бачу. The storm raged on as the Anderson brothers walked unsteadily away from the clinic with the other patients in tow, knowing that this time they wouldn't return. The darkness around them seethed with horrors, but Tor and Odin were unafraid. Their eyes glinted with guile. They knew every secret path, and there was blood on their hands. They had fought these shades before. Ого. Потужнічі. Someone had left a gun behind. Now I had a fighting chance of reaching the farm. The taken are filled with darkness. Ці забрані і наповнені пітьмою. The taken це оці, що ми з ними б'ємося. Файтінг такий, знаєте, taken. Кажуть, прикольний. Опа. Термос. Ой. Ага, на PS1. Ага. Ай, заебись! Блять. Скрімер. PSP частину любив. Я більше люблю Street Fighter. Ну, кожному, як то кажуть, своє. Я взагалі люблю Soul Calibur. Із файтингів. Але взагалі я в файтингах такий собі експерт. Слово зовсім. Так, ну тут ми взяли рушницю, а далі ми йдемо по жовтенькому. Soul Calibur це тема, о! Хтось розуміє. Soul Calibur це класік. У мене на PS2 була друга частина. Найбагато задротив. Забавний режим був типу стратегія? Стратегія? Ні, в другій мені ще подобалось, наприклад, те, що там була повноцінна кампанія за персонажів, і там, типу, від зброї, що там всякі приколи залежали. Що ти міг, типу, там взяти собі, купити якусь там зброю іншу. Це... Ну, прийоми ті самі, але там якісь додаткові ефекти додавались, коротше, воно, не знаю, класно було. Я собі, до речі, 6-й купив, він по знижках його за 100 можна купити в Steam. Хочу його якось пограти, попробувати. Але поки що не дійшли руки. Я його взагалі купував ще колись давним-давно, коли цей. На Bro vs Bro.
Був такий формат колись. Може ще повернеться, звісно. Та... Смокчи. А ну? Юніц. Ніфіга собі. Оце вони придумали, звісно, цікаво. Лол. Стоп, а я точно в другій грав? Ні, мені, можливо, я в четвертий грав. Ні, четвертий це вже на PS3. Чи другий все-таки? Soul Calibur 2. Да, Soul Calibur. Я не знаю, тема. Гарний файтінг. Якось треба помацати. О, Єзус Крайст. Просто Геральт із Риблії є. Цей... Геродот із Біблії там є. Да. Я знаю, а в другому є Хайхачі з Тейкіна. Нема Бля... Я все просрав. Тікай з села! Майже добіг. Кошмар. Треба економити патрони. Зараз моя реакція прям не дуже для файтинга. Я не знаю, я ніколи особливо файтинг грати не вмів. Можна сказати, що в мене завжди реакція була не дуже для файтинга. Рано. Бляха-муха. Як би його тут пройти так, щоб по-розумному? О, а ну. Скайрім момент. Помовить. Не? Не вчіплюсь? Блін. А так хотілося. Ну добре. Show me light. Просто лайт. Можна поки що без чемпіона. Задав про цей режим для Soul Calibur 3, це прям ультра прикольно. Ну да, це взагалі класно, коли, ну, типу, і приколи розробники додають до ігор, хоча не мало би. Ну, Hellcat. Вітаю на стрімі. Киньте там, шановні модератори. Дякую. Так, Hellcat тепер може тільки емоутами спілкуватися, всі інші можуть не тільки емоутами. Тому що модератори. Як життя, Hellcat?
Заїбали мене. Бля! Ось скрімер вибіг. Моя спина. Господи, як боляче. Це чисто цей, не знаю, ці мої... Блять. Блять. Ці мої посмертні крики, це мені нагадує прикол, коротше, оцей от. А вони можуть на пастку стати? Пішли. Нагадують мені оцей мем, коротше, де там якась стрімерка чи хто там The Long Dark грає. Бачить кролика там якогось чи що, і таке. А, what a cute thing, і потім натискаєш щось і така. Ой. Вже кріві пояснювати меми словами. Це те, заради чого варто жити. Це їбало спавниться, ну чесне слово, скільки можна. Потужна бойова музика? Це така як в метафорі? Блять, ну відчепіться. Ні, я добіжу. О, доухилявся. Fuck you. I could see the car, but there was no sight of the driver. Містер Андерсон? Anybody here? Barry! No! Danny, you're not! Please! What are you? No! Don't! I'm sorry! Ну ладно. Ну це був не Беррі. The front door was locked. Ну буває, мужик, буває. Ніфіга ти. Штовхнув. I know you. You were in jail the other day. I went to the farm again for the moonshine, you know. It makes you see. They're not gonna miss it. They're in the loony bin. But my buddy, Danny, I lost him. Something's gone wrong with him. It's not him. Like a Самогон. real bad follow-up to a real good movie. The best friends. Suddenly the bad Я позбавлю guy тебе страждань. Я не можу. wrote this crap anyway. Не можу, мужик. Почивай з миром. I've run through every possible course in my head. If I continue like the Dark Presence wants me to, the story I'm writing won't save Alice. It's a horror story, and it's going to kill her, and me, and everybody in this town. No one will survive. Darkness will consume everything. This is what it's wanted all along. It will be free, unstoppable. It used Alice to get to me, dangled her in front of me to keep me going. It was never going to release her. I'm going to change this. I'll escape. I've written myself into the story. I'm now the protagonist. This feels like a terrible risk, but it's the only way to save Alice. I'll be bound by the events of the story just as much as anyone else who's been woven into it. The story must stay true for this to work. There have to be victims along the way, near escapes, cliffhangers. In a horror story, it can't be certain that the hero will succeed or even survive. He almost has to die. I'll write my own escape into the story next. I need help. Zane's going to be the one who'll help me. I'll make it happen. Ага. Оце ти добре придумав, Алан.
Значить, темна сутність змушує його писати історію, де вона все зруйновує. Але Алан не дурний. Алан розуміє, що це не найкращий хід подій. Тому він зробить бекдор в своїй історії. Лазівку. Ай. О! Eat some lead. Let me guess. Danny, huh? Let me guess. Give me some guess. The farm was still a good distance away. I'd need a car to get there fast. Написав би ти це повідомлення 2 хвилини раніше, отримав бан за спойлери? Так а що? Таке, ну ми ж і так знаємо, що ми зараз дивимося на те, що він пише. Ну типа, тільки що ми не те, що в нову якусь інформацію. Ми що дізналися те, що ця. Що тут знизу? Те, що коротше сутність змушує Алана писати херню всяку. І треба її переграти. Зараз подивимось на ту сторіночку. Сутність гноміка, так, вона сама. Сутність гноміка змушує Алана Вейка писати фанфіки. Сутність гноміка, перепрошую. Так і запишемо. Ага. Бачу. For a moment, Hartman considered strangling the idiot. Mott was mean-spirited, but easily manipulated. An emotional infant who lived for his approval. Wake, by contrast, was a far more difficult subject. Mott had given him too much leash. In 2 days, who knew what could happen? Hartman would have to find a way to rein him in, and quickly. Ага. Окей. Стримуючи засіб від самого себе. Розумію. Ти б тайм-аут собі міг би дати. Так теж можна. І дешевше, ніби, ніж молотон для чат. О, це знову, ми знову будемо кататися. Є. If Barry wasn't up here, he was probably in trouble down at the farm. Ваніш? For a moment, I felt bad for doubting him. Тайт. After all, I made it this far Аріель. myself. But Barry was Barry. Беррі was Беррі, а термос was термос. Сюди його. А як ви думаєте, куди Алан Вейк діває свої термоси? Інтересно. Я йду сюди. Тут прикол має бути. Правильно? Ага, в себе вливає, та. Батарейки. Ще батарейки, револьвер. Гранати. Сюди їх. Каву до рота, а термос. Гедота. Не їжте термос. Їжте каву в термосі. От нафіга тут декілька машин, я не розумію. В чому, блін, прикол? О, нормально він дріфтить, до речі. Так.
Так, і що ми їдемо в якісь темні їбеня. Беремо з собою термос і більше ніхуя. На вишку? О, ні! Ми в Assassin's Creed їдемо? Чи в Far Cry? Платон, ні, яка вишка? А, нятись, реально, блін, в Assassin's Creed їдемо. Там де машина стояла, там вишка якась була? Де? Оце? Оце? Ні, там щось має бути, справедливо. Far Cry тільки 3? А що, в 4, 5, 6 нема вишок? Я тільки не знаю, що, нишки? Нишки? Це мені. Well, as I'm sure everyone's noticed, that storm we all felt coming is finally here. The boys at the Weather Service reckon it'll last until morning at the very least. Pertaining to that, let me read that missing persons alert again. The Sheriff's Department's still looking for a Caucasian woman, 30 years old, slim and blonde with blue eyes. She may be lost in the woods, and it's possible she's been injured in a car accident. If you see her, please make sure you get her indoors and call the sheriff. It's bad weather to be caught out in, so if you see someone in the Це називається синдром стрімера потім. confused, give them a hand, all right? This is Pat Maine on KBF FM, hoping you're all safe and warm. О! Дивіться. Ладно, не буду. Не буду я на вас витрачати свою шумову гранату. Коротше, Alan Wake міг би бути якимось, ну не знаю, воно мені по вайбам якийсь Days Gone нагадує. Більше, ніж GTA, але щось так. Міг би бути Days Gone. Але став Alan Wake. О, душив гамно. Якось пограти Days Gone, каже, що він прикольний. Душим гамно. Ніяких тіней, крім тіней забутих предків. Нічого особливого в дизайні? Не знаю, у мене друзі грали, кажуть, що прикольно. Хоча, ну... Наскільки я розумію, just another Sony PlayStation Open World Adventure Game? Action-Adventure Game? Як всі люблять казати зараз. Ага. Він як вийшов, я дивився якийсь летсплей, пам'ятаю, по ньому. І тоді мене не зачепив, але от дивився пізніше і щось ніби прикольніше виглядало.
Але хуй знає. А, просто все. Пасажир на вихід. Бульдозер! Знаєте, Sony такий objection. Там гарний тейк писали в цьому чаті Платона, що ігри гарні, але просто що вони однотипні. А? Тобто, умовно, я грав з оцих от всіх open worldів Sony тільки в Horizon. І Horizon мені дуже зайшов. Причому не стільки open worldністю, стільки і сеттінг, і мені сподобався, і типу, і історія з персонажами, і типу арт стайл, музика, ну коротше. Ну, типу. Open World це просто як елемент гри, але це не те, за що ти. Що є основним елементом гри. От і, типу, цей. Як воно? Ну, механіки ці мені сподобались в ньому. А як запалить? Я не знаю, мені сподобалось, наприклад. Я вже не пам'ятаю саме розвитку сюжету, але. Ну, це проста пригода. В плані сюжету. Але та лор розкриває. Другу частину не грав. Бачу термос. О! God damn! А потім він візьме гітару. Він точніше ні. Він візьме Беррі, коротше, візьме його за талію, нахилить і перетворить його в гітару, а? Зараз дам. Give me the music of life. Ого! Потужний ліхтар. Так, чекайте. Блять. Падли. Зараз світошумову кинули. Такої потужності в мене ще не було. Так. Та йобаний рот. Гади. Музяка бімба. Ай! Заруба!
О, термос. Please, please, please! Ну це потужно, потужно. Це реально потужно. Потужний ліхтарик, потужну музику. На потужній сцені. Ти що, сука? Гади. Опа! Блядь! I'm so glad you decided to go it alone, Mr. Hudson. Shut up and shoot! З самого початку? Ну, зато музяка класна. Помпову треба брати просто і зразу це... ситуація розбирається. Із лісу. У мене якісь, знаєте, що в мене вайби цих... Коротше, битва на сцені з... О, господи. З Brutal Legend. От.
Жах просто, це просто жах. I'm so glad you decided to go it alone, Mr. Johnson. Shut up and shoot! Ow! We have to fight them all! I can tell more of the fireworks from here and help you out! Hey, did you notice there's a lot of ammo? This place is stopped! Ow! Hold on! I'm trying to get the stage lights on! Це Форпусіс, фото, Форпусіс. Here we go! Barry Wheeler to the rescue! I believe in lead supremacy. Oh, damn it! Goddamn turn of the century wiring! Метал. Метал, чат. I promise! I'm so glad you decided to go it alone, Mr. Johnson. Shut up and shoot! Ow! We have to fight them all! I can tell more of the fireworks from here and help you out! Hey, Al! Did you notice there's a lot of ammo and stuff around? This place is stopped! Al! Hold on! I'll try to get the stage lights on! Оце Evasion. Бачите, як він замахнувся і помер. Це було смішно. Deja-vu. Deja-vu. I just been in this space before. Дома не кидається. А, виявляється, треба було використовувати світло посередині. Воно я контролюю точку, де я їх б'є. Це простіше, ніж я думав. Бля, ну не, ні. Добре. А ну. Йдіть звідси. Дайте пройти. Блядь, дорогу! О, боже, яка... Духота. Children of the Elden Gods. Так.
I believe in metal. Ніяких гранат. Тільки метал. Да ну, О, хилка, ура, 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 хилка. О, фух. Я живий. Ледь-ледь. Кабум-кабем. That was awesome! Bright Falls, rock and roll capital of America. Америка факе. Hey, Al! This way to the farm! Це плюс одна пісня в плейліст на Spotify. Де? Беррі? О? See, bestseller, no reason to worry. Your cutout's Ти її серйозно собі right притащив? where I left it. I'll come back for it once we have the place secured. Yeah, that's been my biggest worry all this time. We need to get this thing moved out of the way. This is as far as I got before they ambushed me. Все куплено. Окей, все куплено. Я гострайтер Плутона. Задавайте питання. Що, і туди? І туди. Anderson House. Hey, I think Alan Wake here has something to say. Що? I'm Alan Wake. I'm always right about everything. And if I don't get my way, Беррі. all day long. I'm always intense and moody. It makes me very attractive and mysterious. Right now, I'm just standing here because I need my best friend Barry to carry me. But that's okay. I can just take him for granted. I think I see what you did there. Yeah, it was pretty good. You want me to do my imitation of Barry Wheeler? No? Thought so. Знали, що грецький філософ пропустив, так? Життя цікаве. Життя цікаве. Єдине, що можу сказати. Wow! You look at that thing, Al! They really went all out with this Viking crap, didn't they? Look at all this stuff! They must have done okay for themselves, so how come I never heard of these guys before? And this from the guy who learned about Ozzy Osbourne through reality TV? We all spend Oh, nice Ключі, ключі. Man, brings back memories. Hey, remember when I got you that gig? Your first real writing job, what got you started? Was this one of your episodes? in Night Springs. Він писав епізоди до них. Ха. Tonight's episode, The Dream of Dreams. That's by someone else. Ага. We join Mr. Jones as he explores the endless dreamscape, only to be brought to a sudden stop by a decidedly mundane situation. A long line of people. Hey, Jones, right? Listen, we're gonna have to wait until His Highness over there is good and ready. Oh, wow. Who's that? You don't know him? What are you, new?
He's the guy dreaming us. Well, not just us. He dreams everything. All of this. But wait, no. I'm the one who's dreaming. I'm asleep. Isn't this my dream? Oh, yeah. Sure. Get real, pal. You're just another dream. I'm a dream. You're a dream. The weirdo in the diving Я сон, ти сон. girl made of smiles and sunshine is Ми definitely всі сон. Чат, ми всі сон. dreaming this. But maybe you're a really confused dream. What am I, a shrink? All I know is I'm going with the smart guys, and they say that's the guy doing the dreaming. Right there. I don't know what that means. It means we keep him happy. No sudden falls. Що Make sure таке, he has his режим? clothes on when he goes out in public. Ти йди No спокійно. chases where the monster is nipping at his heels and he runs like crazy, but his legs don't seem to get him anywhere. None of that. Because if he wakes up in a cold sweat, yeah, precisely. So we wait till he wants to move on. Keep things nice and calm. Буває сон, цікавий персонаж. Від Ніла Геймана? Yeah? What's that? Ніла Геймана. Це цей Морфей чи що? Чи про кого ти? Ай-яй-яй. Чи Сендмен, чи як там? Чи я щось путаю? А ну, брати It's Андерсони. 1976. Madness reigns at the Anderson farm. Contrary to all logic, the headiest ingredient of their moonshine is unfiltered water from Cauldron Lake. The Andersons feel like gods. Odin can't stop laughing. А, Contemplates cutting his eye out. нормально у них Thor runs водичка. across the field, naked, shrieking, hammer in his hand, trying to catch lightning. Their songs have power. Something ancient is stirring in the depths, Ага. coming back. Потужно. Про нього та комік Сендмен. А. Цікава вода, там. Напились, так би мовити, з Лейка. Looked imposing, almost like a battering Сема. ram. Лейка. Хо-хо-хо-хо. Поплили. Будемо як справжні вікінги пливти. Що там? Тремтіть перед гнівом і люттю небес. Сіетл, Біч, Нью-Йорк, Нью-Йорк, Детройт, Джексонвіль, Тампа, Нью-Орлеан, Батон Руж. О, ні. Мені доведеться тебе застрелити. Яка прикрість. Та-да-та-да-та-да-та-та-да-да-да-да. О, нормальний чорт. Ай. Ходи сюди, не бійся. Отак от.
вже наспавнилось гамна. Та за що? Там, до речі, кліп якийсь був. Трохи там. Забув його глянути. Гади. Опа! Блять! Гарний момент. Був на кроці від перемоги. Але проїбався. Так. Wow! Those geezers had quite a production going on. Ooh, you know what, Al? If we make it through this alive, I'm gonna start representing them. Yep, sell this stuff online, maybe get a reality show going, release a new single. Good luck with that, pal. Hey, you find us a way out of here, okay? I'm gonna take a closer look at this Цей stuff. Омаєва Моушіндеру просто стався. The door was barred from the other side. I'd have to find another way. I'd have to find another way. Так, кіт, не лазь біля ртів. Дідько. Вже який довгий, до речі, епізод. Я вже думаю, до 12 справлюся, вже 12:30. Кіт захоплю стрій. Я вже захопив стрій. Be careful, Al! Не той кіт. Я всі коти. Одночасно. Втілення всіх котів. Та я вірю, що недовго. Keep your eyes open, okay? О, ще один кіт прийшов. Та й двоє. Так, що таке? Потужний ліхтарик. У мене вже так є потужний ліхтарик. As you regular listeners know, I tend to work through the night, but I'm not the only one. Deputies Mulligan and Thornton are taking a couple of moments off their busy schedule to join me here in the studio. Boys, how busy are you now? Deerfest is almost here, isn't it? I bet that keeps you in business. Pretty busy, yeah. Actually, Pat, we've been real busy with other stuff, which concerns an ongoing investigation. We can't talk about that, Thornton. I wasn't gonna say anything. I was just saying we got, you know, other irons to fry. And how would you compare your workload to last year's? Things have seemed relatively peaceful to me, but people do tend to get a little wild this time of year. Oh, it's wild, Pat. It's pretty wild. There's been all sorts of trouble this year. Vandalism, fighting, public disturbances. A lot of people gone missing, too. Yeah, it's pretty much the usual stuff, Pat. Usual stuff. A lot more of it. Now, is it just me, or does Deerfest get wilder every year? People seem to be more drunk, at least, or they start earlier and younger. Oh, it's definitely not just you, Pat, but definitely, Pat. Hey, I'm talking here, Thornton. Oh, shoot, I lost my train of thought. Not just me. Oh, yeah, it's wilder, Pat, but actually... Та таке життя. Раненько встав і знов раненько вставати, тому тут сильно довго не посидиш. Пройшли ті часи, коли можна було спокійно сидіти до 4 ранку. Ой, старість, не радість. wasn't worried about trusting the ramblings of two burned-out geriatric wrecks. They had the goods.
They had the goods. Давай, Хелке, давай. Хай не болить голова і гарно тобі відпочити. Зараз знов буде якесь м'ясо. Очевидно. Босс-трактор. В мішку тільки кота можна забрати, Хелки. А йо-моє, не трактор, а комбайн. У світі 65 мільярдів корів і свиней? Ого. Нормальна цифра. А ви обізнаний чоловік? Де той Беррі? А. Можна було обійти. Залізти. Чи... Кількості ХП? Ага. То менше помилок, коротше, дозволяє. Точніше норму. Ходи, що так. О, Вальхала. This farm is a crazy place for crazy people. We should feel right at home then. Welcome to Valhalla. Come on, one more gate. Let's do this thing. Old gods know the truth. Старі боги знають правду. Боги. Вона що не баги. The truth. Правда. От ми підібрались до фіналу нашого епізоду. Dem? The lights are out. Guess we better check the fuse box. The power downstairs was out, but I was sure I could fix that at the fuse box. Термос. Fragile? Це що, референс на Death Stranding? Коджима геній. Що тут заклав референс? О, термос. You
know, this place looks kind of lived in. I thought the Andersons were in the booby hatch. Опа. Again, Alice's screams rang in the stillness of the night. I saw myself run toward the cabin, flashlight in my hand. I followed my past self. I was an out-of-body observer, a time traveler in a crazy drunken dream. Саме так, Платон, саме так. The night Alice had disappeared, the mystery of what had happened during the missing week was about to reveal itself. Ось розкриється. Ага. Зниклий тиждень життя. I don't think they keep too close an eye on them at the clinic. They seem to slip away a lot so Come they on can now, get let's get wasted. the lights on, huh? No kidding. Those guys sound awesome. Гарна гітара. Old gods know the truth. Can you hear that, Al? Find the lady of the light. We need to Щось там, find where it's щось coming там. from. That's the message the Andersons talked about. That's the whole reason. Нам треба знайти леді світла. The light? Oh, that's gotta be what's your face, the crazy lamp lady from the town. Cynthia Weaver. Right. Синтія Вівер. Must be. The lady with the light. Gone mad with the night. Okay. We need to find Cynthia. Все, у нас є Stay here for the night. задача. Head back to town as soon as it gets light. Hey, Al. Lots of hours before dawn. О. Might as well get some rest. And by rest, I mean drunk. Самогон. Come on, Barry. This is. Yeah. What the hell? Погано закінчиться, мужики. Не бухайте, пацани, не бухайте. Це самогон пальоний. З озера. No, seriously, because I know we don't get along, but we're gonna find her, right? And even though you're a crazy bastard, I'm gonna stick by you, no matter what, ever, Al. Sure, like a brother. I'm a writer. God damn it. Correct. If I just wanted to, I could write 10 books a year, and they'd be the best books that year. No, you couldn't. That's right, I couldn't, but I could, cause I'm a writer. What? What do they put in this stuff? I feel like my brain is coming out of my nose. Не варто, а потім такий в пекло. Recipe off those coots and be a booze millionaire. I just miss her, Barry. I just want her here with me. I know, Al. I know. It's gonna be okay. We're gonna make it okay. Що, самогон? Дає про себе знати. А? Першого лиця граємо, нічого собі. Так набухали, що ж першого лиця граємо. It was a crazy drunken dream, and yet it was more than that. It was the truth, a suppressed memory unearthed by the Andersons' moonshine. I was there, an out-of-body observer. This was the night Alice and I had arrived at Bright Falls, the night Alice had disappeared.
I had a chance to find out what had happened. I remembered being surprised to see the cabin dark. Alice would have never turned the lights off. I remembered thinking I caught a glimpse of her form underwater, sinking into the darkness. Diving after her was the last vague memory I had of that night. After that, the next thing I could remember was waking up behind the wheel of the crash car and finding the first pages of the manuscript. I couldn't find her in all that blackness. I must have thought she drowned. Alice! Jagger had Alice, and so she had me. Alice! I'd been easy prey. Look at the cabin. Is there someone in the window? Alice? Maybe she didn't drown after all. Maybe she's inside. Alice! Yes. The dark presence had touched me. She had dug her nails into my brain and used me, made me her puppet. Ага, і це він тиждень, коротше, писав. Потім це амнезія тижня. She must be here somewhere. Maybe upstairs in the study. Alice! Ага. Yes, that's where Рукопис напиши, да. You can apologize. Alice! You laugh at the whole thing together and put it Alice! behind you. She's not here. You were foolish to think so. No, she's dead. Барбара Джаггер. No, no, no! It's your fault. Найте your wife качка is dead. копне. You are guilty. All she wanted was to help you right. You killed her. Oh, hush. There's still hope. Cauldron Lake is a special place. Here, you have the power to change things. Ага. She wanted you to write. I will tell you what to do. You can write her back. The story will come true, and all will be well again. Ага. She had Alice, and the manuscript was the ransom for her. Yes. I'll write. I'll fix it. I'll bring her back. No. I wrote it. I remembered it all now. In the dark, I'd written for days, a week, almost a complete manuscript of a novel entitled Departure. Jagger had been my editor, whispering in my ear, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. I thought I was saving Alice. Even with the cobweb she put in my head, some part of me had been aware enough to write my escape into the story, to bring a light into the cabin to release me before I could finish, to interrupt the horror story before the ending, where darkness consumed everything and everyone. Zane was weak and far away, but I had written him into the story, and his light had been enough to set me free. О. It isn't here now. I'm here because it was written. I brought the light to set you free. You must hurry. We'll know I'm here. It will be back soon. It stole the skin of my Barbara a long time ago. She looks so old. Томас Зейн. Це не зовсім Барбара, це використовує I її. woken up, confused and groggy, my mind consumed by darkness and fear. All I could do was to escape. The week spent in the cabin had taken its toll. I was barely conscious and fading fast. О.
It had to have cost Zane terribly, thrown him even deeper into whatever dark place he now haunted. But he had managed to weaken the dark presence, kept me safe that night. Не впорався керуванням. Не бухайте, пацани, не їздіть на машинах. Бухі. I wrote it. It's my fault. That's right, James Joyce. It's your fault, and you're gonna pay for it. О, Найтінгейл, вітаю. Так, виходить, що все це по нашій вині відбувається. I'm the lady of the light, lost to madness in the night. Так. Reshape the Destiny. Ой, гарно, гарно. Це дуже гарна пісня. Символічно. Lady of the night. Shape the destiny. Nice. Зрос? А скільки 9 в'юверів? Що якийсь баг? Цікаво. А так. Дослуховуємо пісню і йдемо спадки. Resident Sleeper. Ого! Ти прийшов аж на 7 віверів, Олексій. Вітаю. А йо-моє, Лус, дякую за рейд. Оце, звісно, потужно. А ну зараз шаутаут пропишу. Ластік. Якщо в тебе герпес на губах, то він не буде генітальний. А генітальний герпес не буде на губах. Hold on a second. Якщо в тебе герпес на губах, то він не буде генітальним, а генітальний герпес не буде на губах. Ой, йо-моє. Складно. Дякую за рейд. Вітаю всіх, хто прийшов, але ми вже закінчуємо. Власне, якраз пройшли 4-й епізод із 6, наскільки я розумію, Алана Вейка. Дуже гарно поки що іде гра. От. І думаю, що десь на наступних стрімах будемо і добивати. Важлива інформація. Це і правда важлива інформація.
І треки. Ой, то тут взагалі тут така музяка, що. Ух. Previously on Alan Wake. О, все. Пішли спойлери. Тут це. Якщо хтось не грав в Alan Wake, я вам рекомендую. Спробуйте. Рейд далі. Кого рейдим? Кого можна зарейдити? Ану. Треба подивитися, хто там у мене є. Може Yellow Hearts стрімить? О, Yellow Hearts. Давайте Yellow Hearts зарейдимо. Як вам така ідея? Так. Перерейджуємо рейд. Так. Якраз от прям вже ми закінчуємо і прийшли. Трошки би раніше. Хоча трошки би раніше можна було спойлери зловити. А так нічого не зловили, тільки послухали гарну музичку. Що, до речі, як ваш стрім? Що робили? Цікавого. Круговорот рейдерів в природі. Ну так. Туманний гіл? Туманний гіл. А, цей. Silent Hill. Ну, в принципі, по атмосфері щось схоже, те, що ми грали, так. В принципі, так. Я не знаю, можна назвати Alan Wake survival хорором? Ну, частково хіба що. Другий, наскільки я розумію, зі слів Платона, він більше survival horror. Перший це чисто, я не знаю, інтерактивне кіно з елементами ухиляння і розстрілювання цих от чортів. Я би так сказав. Вили з чужого 4, потім Silent Hill. Блін, до речі, от десь на одному з наступних стрімів теж хочу подивитися якийсь фільм. Там от Володор якраз замовляв Blade Runner. От, то його. Він у нас в черзі, і я думаю, що враховуючи, що Хеллоуін уже завтра, наскільки я розумію, то можна подивитися якесь спукі кіно. Але побачимо. Ну завтра. Завтра. Виходить, що четвер. Канаріс 05, дякую за фоллоу. Дуже дякую. Супозавод. Дякую за фоллоу. Супозавод, я здається, десь вже був супозавод. Мені здається, десь ми. Можливо, на літньому сонці пересікались, коли я ще там стрімив. Супозавод. Тут знайомий нікнейм. Гойст 1233. Дякую за фоллоу. Дякую за фоллоу. 100-й. Ні, ти виходиш вже 101-й? Правильно? Так, 101-й. Супозаводу. Виходить 100-й. Дякую. Я тут був, там наче ДНД ви грали. Точно. Ой, боже, як це давно було. 100. Так, все, тепер я серйозний стрімер. Серйозний стрімер, який стрімить раз в 100 років. Але трошки, кажу, знову ж таки, буду намагатися частіше стрімити. Хочу частіше стрімити, але школа річ така складна. І якщо ви думаєте, що я вчусь в школі, ні, я вчу в школі. Хто не знає. Та й таке. Був відкритий стрім Луста, а тут вже Луст в чаті. Отак от. Круговорот стрімерів в чаті. А зараз ми підемо ще до іншого стрімера. Зараз ми підемо ще до іншого стрімера. Спойлери ми знаємо, нам сказали. Так, ну що, давайте я вас перекину. Буду йти спати, а до завтра знову на 9 ранку. Знаєте, от дітей офігенно. Осінні канікули. Відпочивають. Вчителів. Хуй. Собачий. Цікаво, що тут Лус пішов, але так. Цей. Коротше. Вчителі страждають. Вчителям треба на 9 ранку ходити в школу. Ну, завтра треба вставатеньки. Тому дякую всім, хто прийшов. Рейдерам всім дякую, всім, хто був. Дякую моїм цілих 3 цим в'юверам, які були сьогодні активно. І трошки більше до цього. І давайте, значить, рейд і Yellow
Гарс 1. Підемо Єлова. Зайдеть. Пасту? Ви думаєте щось, я не знаю. Я не вмію впасти в рейдах. Я ж не такий досвідчений стрімер. Що можна придумати? Знаєте щось про сирники. Про сирники. Пасту про сирники. Сирники, паста. О, склад сирників. Як вам таке? Ні, рецепт сирників, все. Заїбись. Рецепт сирників. Рецепт сирників. А, блін, великий рецепт. Треба щось поменше. Рецепт смачних сирників. Як приготувати смачні сирники. О, все. Дивіться. Це, звісно, частина, але звучить. Все, погнали. Рейд пішов. Сонечко відкрило кота, та ви шо? О, вітанечко, Платоне, вітанечко, Так, а тут все. Тут офаю. Всім добраніч.